Реконструкція Криворізького стадіону «Спартак» на фініші, футбольне поле, бігові доріжки та воркаут-зона вже з новим професійним покриттям. Підрядники завершують оздоблення нової трибуни. В новій трибуні у нас, значить, общественні санузли, роздівалки для команд, медпункти. Маються кабінети для тренерів. Нині триває демонтаж усередині старої трибуни. Там облаштують роздягальні, зали боксу та легкої атлетики. Тут були розвалини, тут були дорожки, які, якщо в темне час суток, ти ризикував отримати якісь травми, тому що і ями, і резина була скомкана, смята. Звісно, небо і земля, ну, сравнювати взагалі немає сенсу. Велике футбольне поле вже застелили рулонним живим газоном. На легкоатлетичних доріжках та майданчику для кросфіту уклали гумове покриття. Встановили електронне табло та потужні прожектори. Це сучасний стадіон з сучасним футбольним полем, трибуни на 7 тисяч глядачів, бігові доріжки з покриттям і також майдан для кросфіту. Тобто все робиться для того, щоб мешканці саме Кривого Рога займалися спортом, відвідували змагання і дивилися, як може бути. Криворізький «Спартак» реконструюють за програмою президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Десь в жовтні буде вже готовий повністю стадіон і до грудня місяця підтрибунні приміщення будуть зроблені і все здасться стадіон. Масштабне оновлення цієї спортивної арени проводять вперше за десятки років. Катерина Степанова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте. We'll be right back.